привіт. Я попереджаю, я технічний душніла, тому тут буде пару таких дуже некрасивих, а з іншого боку дуже красивих секвенс-діаграм. Якщо що, я їх можу і пропустити, в принципі. Так, ну, в принципі, валідатор брідж, що ми, хто ми. Брідж, але досить цікавий. Брідж, ми надихались бриджом SUI, для того, щоб у нас не було всяких централізованих рішень, типу там у Layer Zero, як це є DVN, чи Guardian Network, як у Wormhole, наприклад. Про це я розкажу пізніше. Чому Native? В принципі, все достатньо просто, тому що якщо ми візьмемо класичну модель бриджа, наприклад, Layer Zero, в нього офчейн крутиться певна мережа DVN, це фактично як валідатори, але не валідатори, називаються вони верифаєрами, в контексті Wormhole вони називаються у нас гардіанами, але по факту це децентралізований, умовно децентралізований якийсь сет бекенд-нод, які всередині якусь там щось, якісь сігнатури вони верифають і потім просто підписують транзакцію там через мультисіг, там залежить від того, там OFT це стандарт, NTT, якщо це Wormhole і так далі. По security модулу, типу, є до них теж питання, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, приклад про Ronin Bridge, 610 мільйонів доларів сказали пока, якраз через такі от проблеми. Governance досить часто в таких бріджів він досить специфічний, тобто ви фактично не знаєте, що там всередині відбувається. Це залежить від фаундейшена, від власника, ну будь-від кого. Ми що хочемо зробити? Ми хочемо взяти валідаторську ноду Cedri, в неї засунуть окремий модуль, який буде відповідати за брідж, зробити Destination Chain Contract, і це все діло завернуть прямо нативно валідаторську ноду. Тобто у валідатора, як, наприклад, якщо ви колись піднімали якусь фул-ноду в Cedri там, чи в Aptos, у вас є фіча, яка називається індексер, де ви можете підконектитися до індексера і індексувати всі івенти. Тут так само буде брідж, у вас буде окремий процесор під це все діло. Про це я розкажу пізніше. Це достатньо секюрно, тому що security тут в цьому контексті вона абсолютно повністю прирівнюється до security Cedri, ну, окрім моментів того, що у нас є там Destination Chain Contract якийсь, який там локає, токени чи анлокає, ну, тобто escrow банальний. Але це вже питання до того, як валідатори, не валідатори, ці аудитори це все діло подивляться, як ми це все діло напишемо. Governance у нас, він inherited from Cedra і transparency, ну, тобто ви бачите всі івенти, абсолютно все, що відбувається, типу, в бріджі, залежить напряму від governance, тобто від юзерів Cedri. По модулям. У нас їх основних 4. Перший – це Destination Smart Contract, тобто той контракт десь на умовному ефірі, який буде приймати якийсь підпис і локать, або мінтить, або бьорнить, або анлокать токени, в залежності від того, який це тип кросчейн транзакції буде. Це on-chain bridge модуль, тобто це прямо всередині рантайма Cedri повноцінний внутрішній модуль, який буде відповідати повністю за всю цю логіку на саме source-чейні, тобто це на Cedri. Це брідж-нода, тобто по факту як валідаторська нода, але з фічою, це є валідаторська нода, але з включеною фічою для того, щоб можна було мати всередині підпис від мультисіга, умовно. Ну, в цілому у нас це буде мультисіг, так як і в SUI, який буде на destination-чейні підписувати якраз транзакцію. І індексер-процесор, тобто це окремий ми напишемо процесор, який буде коннектитись до індексера Цедрівського і просто перебирати всі події, які пов'язані з бріджом, так само надсилати івенти там, про те, що хтось у нас withdraw накидав і так далі. Тут є душна діаграмка, це якраз workflow. Як ми бачимо, це у нас Cedra, ну, із Cedri в Ethereum. Я не думаю, тут не сильно, мені здається, є сенс в це заглиблюватись. Типу, я умний, я це розумію. А оце ліричний відступ про Ronin Bridge, в принципі, про те, як він був зламаний і чому. Тому що у нас 5 із 9 валідаторів сказали, чуваки, ми хочемо, щоб нас зламали, їх, в принципі, і зламали, і стащили, по-моєму, щось в районі 610 мільйонів баксів чи щось таке. Ну, коротше, там сума якась просто вау-вау. І, в принципі, це, до речі, досить часто проблема, типу те, що беруть саме оцю внутрішню мережу, там, як умовно це DVN в Layer Zero, беруть її і ламають. Governance у нас є і safety, основні safety фічі. По-перше, це валідаторські ролі. В цілому, щоб забезпечити рівень децентралізації для бріджа, потрібно розбивати це все діло на ролі. Тобто у нас є одні ролі, які індексують події, одна роль, один тип валідатора, тобто самої бріджівської ноди, яка всередині валідатора Cedri. Є окрема роль, яка стосується в нас саме збереження цього partial key. Якщо хтось хоч трохи шарить криптографію і там якийсь threshold signature scheme чи Shamir secret signature scheme, там скрізь є такий partial key. Це фактично оцей ключ від
вашого мультисіга, який потім ви там в ефірі, наприклад, в якийсь EIP-712 засовуєте, у вас відбувається вах-вах-вах магія, називається вона мультисіг. Ці ролі ми будемо міняти для того, щоб в нас не було проблеми, що умовно, якщо у нас валідатора одного, наприклад, його ламанули, що у нас весь брідж став. У нас це все діло повністю буде постійно крутитися. Я думаю, це буде раз в епоху, тобто там по дефолту, по-моєму, 72 тисячі секунд, чи скільки, 7200. Буде rate limiter, фактично теж натхнення до нас прийшло з Bucketed Windows в Windows не той, що типу XP, оце от небо з травою, прям як вікно. Фактично в SUI реалізована така модель, де у вас є якийсь певний кеп у 24 години, і він фактично працює як кешинг, тобто як умовний Redis, який кожні 24 години перечищує типу ось ці транзакції. Тобто він записує всю інфу, типу, яка проходить по бріджу, записує скільки транзакцій, в нього там є якийсь ліміт, якщо воно туди не входить, все, пока. Фактично це повністю позбавляє варіанту задрейнить якийсь, просто продрейнить кошельок, тому що у вас просто воно опреться в rate limiter і до побачення. Плюс цей Bucketed Windows, він фактично конфіжиться на кожен роут, який йде, тобто будь-то там Cedra, Ефір, Solana, Cedra, я не знаю, Polkadot, Cedra, не дай Боже. Governance у нас повністю inherited з цедровського консенсус леєра, бо це частина валідаторської ноди, дивовижно. Roadmap. На даний момент ми фактично дописуємо вже core-імплементацію, тобто ми розгорнули у себе локально всі абсолютно необхідні модулі. Ми з ними працюємо, тестимо зараз валідаторську ноду. У нас вже йдуть перші івенти із ноди на якийсь там Destination Chain і так далі. Далі потрібно прикрутити до цього всього токени, і це сама весела штука. А потім зробити pull-request в цедровську репу, щоб ми це все могли нормально протестити на якомусь тестнеті, але мені здається, що, можливо, навіть тестнет ми свій для цього піднімемо. Наступний у нас якраз наступний етап, про який я казав, це сетап валідаторів, тобто просто взяти це все діло, змержить, десь запустити, щоб воно протестилось. І, привіт, Віталік Бутерін, Security Audit якраз для тебе, ми тебе позвемо. Ну, да, дякую Хакену. І дякую вам, що ви слухали мене і мою технічну душніловку. В принципі, у мене все.